1 Тимофія 3:15. Пишу тобі, це апостол Павло пише до Тимофія, служителя Божого. Апостол Павло. Пишу тобі, це сподіваючись, що незабаром прийду до тебе. А коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитися у Божому домі. Це церква живого Бога. Стовп і підвалина істина. Слава Богу. Вже йшло зібрання. Тимофій, молодий служитель, проводив зібрання. І багато людей було на його зібранні. Говорять, там тисячі. Але апостол Павло, відвідуючи не одну церкву, і не раз йому приходилося навіть поправляти, де навіть служіння. Де неправильно приймали причастя, він поправляв, казав, тут не так. Не так. Сьогодні ми чули, сестра поговорила, там ще не доминця. Їх треба її. Тому що ми в церкву приходимо як на подіум, помните? Так? Щоб глянули, які ми є. Це церква живого Бога, стовп і опора. Правди. Алілуя. Говорить, що церква – це гурт спасенних людей. Церкві. І в цьому гурті або в церкві знаходжусь я і ти. Церкві. І люди дивляться і кажуть, це не будівля. Там нам треба, жарко, я тільки говорю. Не знаю, коли чи як нам вже. Чуть тіло йде, слава Господу, я і за це радий. Церква – це є тіло Ісуса Христа. І ти, і я знаходимося в тілі. Я хотів би, може, коротко, ржато про це говорити. Помните, є написано теж, прочитаємо, давайте цей текст. Матвія, 16 розділ, 13 вірша. Христос вчив своїх учнів, що вони зрозуміли, що таке церква. Бо часто одну церкву більшість говорить, це храм, це будівля, але, ну так називають, але Бог не звернув увагу на будівлю, на храм, на золото. Мені не раз, коли я читаю про Соломонов храм, де скільки туди золота було, тільки там тисячі, десятки тисяч людей працювало на цей храм. А Бог так сказав. Якщо ви відвернетеся від мене, я відвернусь вам. І цей храм буде зруйнований. І коли читаю, коли приходили завойовники, або налажували мито на Ізраїль, вони обдирали золото зі стін, вони віддавали золоті чаші, кадильниці, все, що було, аби тільки їм було життя. Їм воно віддавали Боже, аби тільки пожити тілесно, не думаючи, що їм треба було що зробити? Віддати свою душу Господу. А дивіться, як вони цінили, так може, як сьогодні, люди цінили своє тіло, навіть не свою душу. Та обдирайте храм. Та забирайте, що вам треба золоті щити, нати вам щити. Надо ви прочитання там, мені аж. Думаю, скільки тяжко працювали їхні батьки. Скільки пішло праці і золота. Але люди не в тому, що Господь хотів, щоб вони покаялися. Вони хотіли, щоб коли прийшли такі тяжкі випробування, щоб Ізраїль підняв свій клич до Господа і плакав і кричав. Господи, помилуй. Коли сьогодні затрагували вірш, я так дивлюся, мені прийшлося чуть-чуть жити тоді краєчком, коли було гоніння. І я кажу,
я не можу зрівняти, ви прочтіть, і я в тому числі себе. Тих християн, які були того часу і сьогодні. Пішемо, потерезіровані, чи такі слова, я неправильно. Такі современні. І тому, як нам треба вибачити до чого? Поскидати, позмінюватися. Чому? Ми зібралися в Царство Боже. Я не раз собі думав, коли плакали, коли я помню, нас велика сім'я і тато йшов, зі мною ми були ще менше, бо я самий старший. І мама, ми молилися, чому? Мама так казала, я не знаю, дітки, чи тато прийде додому. Тобто не раз купував, почав роботу. Коли одного разу йому сказали, що ти розраховуєш роботи, я помню, вже мої сестри можуть цього не помню. Коли ми стали такого полу, мама плаче, вона така була плакаща, як я. А там був серйозніший. І тато сказав, все, нас немає роботи. А нема роботи, це немає нічого. Бо в той час всі повинні були працювати. А начальник сказав, ти, поки я живу, ти працювати не будеш. Або відречися. Ми молилися, я ще мало розумів, хоч якийсь хліб був на столі, я не знаю, що ми жили, а крепко підложили. Мама все життя хворіла, була хвора. Тільки на шиї батька просто держалася, про те, що він заробив. І це втрачається. Тільки заради того, що він ходив зібрання. Ми почали молитися, і цей начальник, який так сказав, він помер. І тато залишився на руку. Я би не сказав би, да, це Божий суди. Коли людина, Біблія каже, касаючи вас, касається що? Тобто ти начальник, ти не знаєш, що ти робиш. Там діти моляться, я можу коснутися тебе. І тому я читаю цей текст, друге місце Слова Божого, це ми всі є в церкві, друзі. Не показати себе, яким ми є. Коли дивлюся, батьки проколюють вуха своїм вже діткам, починають дірки робити. Друзі, мені подобається тоді, коли я дивлюся, оце само дитинство віруючі. А ці, які покаялися, вже є такі, вони покаялися. Але ми хочемо себе так украсти, щоб нас бачили. Біблія нам треба що говорити? Що украшувати нам треба? Душу свою. І апостол Павло, тобто, а Ісус Христос говорить так. Прийшов в околиці Кесарії, це Матфія, 16 розділ, 13 вірш. Прийшовши в околиці Кесарії Філіпові, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського. Вони відповіли, дивіться, Син Божий. Так люди, як ми сьогодні, по-різному йдемо на зібрання, по-різному вдіваємося в зібрання, хай люди... Добре, слава Богу, аби не було перебору. За Івана Хрестителя, другі за Єрію, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос. Син Бога живого, а Ісус відповів йому і сказав, блаженний ти, Симоне, сину Іони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Я тобі кажу, що ти є Петро. Знаєте, як в перекладі Петро? Камінь. Ти є Петро. І на цій скелі, тобто не на Петрі, як визнає, визнають, а і малюють Петра з ключами до Царства Божого. В'язка ключів, я ключник. І він там відкриває, закриває, пускає, випускає. І на цій скелі я збудую свою церкву. І брами аду не переможуть. І дивіться далі, слідуючий текст. Я дам тобі ключі царства. Що йде церква? Ключі царства мають. І те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесах. І те,
Те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небесах. Можна багато зупинятися, на цьому говорю, не хотів би. Я хотів би просто дещо по чуть-чуть сказати. Церква має право зв'язувати і розв'язувати. І часто думаю, а, що там члени церкви послали, а, що там сказали, а, що там, друзі, зв'язано і розв'язано, дав право. І ми знаходимося в церкві Христові, алілуя. На твердій основі, коли я заберуся, то щоб ти знав, як треба поводитися, де поводитися. Церкві. Не просто приходить. Що таке? Хто такі церкви? Що таке церкви? Ми є в тілі Христові, і то я тому. Давайте прочитаємо. Я казав, багато, але нічого, трошечки часу. Заберемо, набереться терпіння. Я не буду розповсюджувати, але по чуть-чуть. До Колосян, 3 розділ, 12 вірш. Колосянам 3.12. Нам треба і справлятися. Я сказав, одного разу так буде, дасть Бог життя. Коли ми будемо починати зібрання і піднімати наші Біблії, щоб можна побачити, скільки ми носимо Біблії. Тому що привикли як студенти, ми все знаємо, на пам'ять всю Біблію. Я бачив одного чоловіка, зустрічав відбуд, став, мав на пам'ять, знав весь Новий Завет. І я не знаю, скільки може до сотні розділів Старого Завіту. Він проповідував, йому не треба було. Але йому не треба було. Він сказав, він коли пас, я не знаю, пас, чи овечки, чи може інші якісь тварини. Він, йому сказали, якщо хтось таке прийшов, вивчить Євангелію, тому подарує Євангелію. Йому там було, переписував, не мав, чи брав, переписував. І, ну виходить, добре пане, всю Євангелію, я його бачив. Я вже відійшов вічність. Всю Євангелію, він не само запробують, йому було шукати, чи там ще одне не треба. Але потім по житті так сталося, що він перестав бачити. Але це, що він знав, то він знав. Як взяв Ісаїю Ісаїю, то може бути з 1-го до 66-го розділу. Весь на пам'ять. Якщо взяти Єремію, то не все там виборочно на пам'ять. Якщо взяти Битіє, то на пам'ять. А Новий Завіт від Матвія до об'явлення. Я такого собі думаю не раз. Але от ця ревність. Амінь. Вчити Боже Слово. Вчити Боже Слово. Колись по молодості, по молодих, були, ну вже були Біблії, але багато розділів вчив сам на пам'ять. Старого, ну, багато розділів. Була російська Біблія, українські ще таки не було, тому трошечки каже, але вчив і Матвія, і Псалми, і Римлянам. Просто заставляли, ти ходили, зібралися в групи людей. Сьогодні кожну неділю, треба було, де ми зібралися, вивчити один розділ. Ви розумієте? То коли нас зібралося, дана розбор, коли зібралося людей, спочатку прийшло багато. То коли заставляли вчити не віршик, а розділ, то на другий раз прийшло, я не знаю, може 10 чоловік було. Я не скажу, що в мене така пам'ять, важко прийшло. Матвію 5, Матвія 5 розділ вчив. А на слідуючий раз Матвія 6 розділ. А на слідуючий Матвія 7 розділ. І так кожну неділю треба було. Але я думаю, знаєте, ну Господь дав таку правильну впертість такою. Ну думаю, я відставати не буду. Буду триматися, скільки зможу триматися. Скільки зможу. Псалми, 89, 90, 145 і інших, і немаленькі, і так погано було. На цього. Але вчив Ісаїя 55, 53, 58, 9. На пам'ять. Все на пам'ять. Але це ми вчили Слово Боже. Та якщо в тебе є добра пам'ять, діти вчить Боже Слово. Ми не знаємо, яке життя буде. Це основа. Я тобі хочу сказати тобі, щоб ти знав, як там треба жити в церкві, як поводиться. І ми є, так, за браком часу,
Я читаю. 12 вірш. А що хотів? Ми були з братом Сережою. Сережа, ми недавно були зібрані на полісі. Не більше половина віруючих. Ти був там на собранні зі мною? Був, так? Ти бачив, скільки там Біблії було? Скільки? Так. Майже всіх. Чуєте? Нас є, а в нас є в Біблії в церкві, так, якщо то може. Майже всіх. Я удивився, я не бачив таких. Більшість ми без Біблії такого. Майже всі. Майже всі. Нам треба справлятися. Я читаю. Отже, одягніться, як обрані Божі. Бог нас вибрав. Святі улюблені. Дивіться, що? В щире милосердя. Доброту, покірність, лагідність, довготерпіння. Я сказав, я не буду зупинятися, просто ще 2 місяці, може, довше прочитаю, і ми будемо молитися 2-4 місяці, тому що багато. Але хотів би, щоб ми є в тілі, ми потрібні, ми нужні друг другу, пісню співають. Он нас спас не зря. Лагідність, довготерпіння, вибачаючи, розумієте, і прощаючи один одного. Ми є в тілі. Я буду це можна прискрити. Ви бачили таке, коли в тілі, що коли вам приходилося, коли, брати, от ви молотком тримали цвяха і забивали, і попали по пальцю. А? Було таке в кого? А було такі сестри, хто ріжав ножом і вризав пальця. Було таке? А ви бачили, як дві руки сварилися? Так, а ти що, не бачив, де ризала? Ви бачили, як от та рука лупила тою руку? А так, а я тобі не прощу вовек. Ви так не бачили, а? Не бачили? А ви що бачили тоді, коли ви вирізали? Ви хапали зразу за це, так? Ви підприймали відбори. І ви бігли щось. І вам щось зробити, що зробити? Ви так тримали то. Я бачив в шахті одного чоловіка, якому відірвало ногу. Його несли. І він казав, а де нога? Каже, несуть, ззаді несуть, є. Я бачив просто. Знесли його ногу. І старалися пришити, але не вдалося. Не вдалося. Ну коли Федя Луцька малого відрізали, ногу відрізали там вище, і в Луцьк, і в Київ везли, і пришили. Каже, я бачив, що пальці не могли пришити, а малому ногу пришили. Сьогодні бігає, слава Господу, алілуя. Не бачили, чи бачили? Коли ранили, да, і ото і ранений, і почав бити ту руку. Ми дивимося, удивляємося, рука руку. Не бачили. А ми є в тілі Христовому. Є ми в тілі? Якщо я в тілі Христовому, то раненого треба що? Спасати, перев'язувати. Один одного захищати. Чи ми бачили, коли от я сварщиком одного разу наварився, а є такий сварщик. Зараз так. Коли їздив за кордон, то я сказав тому своєму, дай 2 тижні, я буду сварщиком. Я молився, слава Господу. Став сварщиком. І я думаю, ай там. Сварочного апарата намотав, і такий конструктор любив все, що і намотав, і почав варити. І щитка не було. Я так наварився, що ліг спати, я не міг очі його. У мене опухло лице, очі. То сказали на ці очі, ну ти навредніше. Більше ми не будемо. Ото будеш ходити, очі закриємо, і ти куди хочеш, туди йти. Ти нас не пожалів зовсім. Ти настільки наїздівався, що мене аж затекло таким жовтим, я не міг, я розривав, я так на тих зайчиків, що кажуть, не то, що навіть буває пару, я їх просто брав всі, які були. Ви можете сказати, я не міг відкрити. На другий раз я почав ні в чому, я їх жалів, я почав щиток, це вже трошечки розуму дійшло. Я почав щитком закривати, чому? Щоб їх зберегти. Бо вони є в моєму тілі, а ми є в тілі Христові. Як ми відносимося один до одного? Як ми прощаємо, навіть якщо нас ранили, навіть якщо нас побили, навіть якщо що би важке сталося, я не можу так, ми в тілі, ми нужні один одному. А так виходить, як ми є різні. Якщо я в тілі, значить когось болить, і ще і мене болить. Хтось радіє. То в мене не буде, вас бувало так, коли дали вам, ви правою рукою взяли, а ліва рука завірує. І думаю, як ми обібрали? Ми половину. Йому дали праву,
та яка даже не поділиться зі мною. Ми є в тілі. І тому, вибачаючи і прощаючи один одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос просив вас, так само і ви робіть. А понад усе, любов, вона зв'язок. Зв'язує, любив, правда ж? Я не раз собі думаю, є палець, він буває мені не потрібен. Ну, на піаніно я пробую, я не піаніст, але от на гітарі, колись грав, то вони ті пальці потрібні. А така ця, як ви, що він є? Значить, він потрібний, правда ж? Але ще одне, може не замічає, але як його стукнути, то його добре почувствуєш. Як по ньому попасти. Але воно є в тілі Христовому, болить, грікається, ай, там такі мали, ай, він там, не значущий в церкві. Як попасти по ньому, то ви значущий, спати не будеш. Я колись рукою забивав, якщо знаєте, такі, треба було робив раму, і треба було просто розвив, і треба колишки було нарізати туди, щоб колишками забивати. Ну, ті строїтелі, може, знають по краям. І я, ну, що, там ножа, і так, і колишки, так, набив. Ну, рука були, на другий день спати не можна. Не можна твою руку куди, хоч куди хочеш. Оказується, що я м'ясо від кості відбив. І все тіло переживати не можу, я її не запитаю її діти. Переживав. Чи ми так переживаємо один за одного? Чи ми прощаємо один одного? Чи буває, в нас буває, правда, що рука з рукою свариться і казав, тебе не прощу, навіть тебе бачити не хочу. І та рука в кармані, а та ще так думає, як би ще в неї прощення попросив. А понад усе, любов, вона зв'язок досконалий. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі. І будьте, що там написано, вдячні. Ви дякуйте, що ваша сестра вам не раз по пальці попадає, а вам наступають ця нога на бусу, ще й на любимій мозолі. Вам крико болить. Але ви в тілі Христовому, нам нема куди діватися. Ми жаліємо один одного. Ми цінимо один одного. Ви ціните всім, чи вам ще деякі речі не потрібні, можна їх збутися, а? Треба. Може, за грубо говорю, але хотів би об'яснити хоч чуть-чуть, що таке є в тілі Христова. Один радіє, всі радіють. Один плаче, всі плачуть. Чи може бути в тілі Христовому, ще раз нагадую, вам як не прощу, ви, так вас було, да? Я знову нагадую. Чи це нога? Перевернулася, ви впали, побилися. Все, з ногою не хочу мати тіла. Лучше її отризати і все. Ви дзвонити до мене. Ноги впав, не бачу куди йти. І очі винувати ще то. А зараз голову побив. Шви наложили. Ми цінимо всі. Всякі біді задіяні всі. Здорові члени. Давайте ще два тексти прочитаємо. 1 Коринтянам, 12 розділ. 12 розділ. І 14 вірша. Я читаю виборожно. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Якщо скаже нога, що я не рука, і тому не належу до тіла, то хіба через це вона не належить до тіла? І якщо вухо скаже, що я не око, і тому не належу до тіла, то хіба через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло є око, то де слух? Якщо все є слух, то де нюх? Тепер же Бог розмістив члени в тілі, кожного з них, як забажав. Якби всі були одним членом, то де тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці. Ти мені не потрібна, або знову голова ногам, ви мені не потрібні, пропускаю, щоб не було по тілу в тілі, але щоб члени одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають і усі члени. І якщо в пошані один член, з ним радіють і усі члени. Ви тіло Христа, а окремо ви
читати, що деякі місця вже хотів. Єфесянам 4 роді зробити 15-й вірш і 16-й, і римлянам, де наша праця в тілі Христовому, 12-й розділ, коли вчив його на пам'ять, якби хтось вивчив римлянам 12, було б добре. І на слідуюче зібрання розказав. Ану, хтось, вивчить, підійдіть і розкажіть. Римлянам, вам прийшов хороший розділ римлянам, 12-й розділ. Почитайте. Це наше служіння в тілі Ісуса. Церква. Ми різні є, і ранені є, і непрощення, і обіди, і недорозуміння. Але хотілося закінчувати це зібрання, церква спасіння, щоб ми помолилися один за одним. Добре? Ми помолилися. І коли дивиться на брата, на сестру, може, тільки жаль, ми повинні, там далі є, ми повинні працювати в тілі Христом. Я не раз думаю, Господи, надай більше людям ревності, тільки в служенні. Може, хтось що зробить маленьке і незавідне, роби в тілі.